Україна готова до участі у програмі розширених можливостей НАТО. У цьому переконував своїх колег за альянсу міністр оборони України Андрій Загороднюк. Він перебуває з офіційним візитом в Брюсселі. Про результати дізнаємося від Олени Абрамович. Українського міністра оборони запросили до штаб-квартири НАТО відзвітувати про реформи та поговорити про безпекову ситуацію в Україні. Щоправда, зустрітися в колі всіх колег він не мав можливості. Погорщина досі ветує такі засідання. Розблокування комісії Україна-НАТО було одним із питань, яке порушив міністр. Як ви знаєте, зараз вони не працюють за позицією Угорщини. Як ви знаєте, ми прийняли рекомендації Венеціанської комісії, тому ми вважаємо, що шлях відкритий. І ми розраховуємо, що ми маємо, Угорщина має зробити всі кроки необхідні для того, щоб розблокувати наш статус. З угорським колегою Андрій Загороднюк бачився лише коротко. Домовилися поговорити ґрунтовніше згодом. Окрім того, провів зустрічі з міністрами оборони США, Канади, Великої Британії, Польщі, Литви, Латвії, Туреччини та Грузії. А снідав сьогодні з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Всі без винятку країни, які, з якими ми спілкувалися, вони знають про нас, про наш прогрес у реформах Збройних сил, реформах системи оборони. Вони всі нас надзвичайно підтримують, і я хочу сказати, що абсолютно чітко всі заявляють про те, що хід реформ перевищив їх очікування. Генсек НАТО теж позитивно відгукнувся про зустріч, згадав свій нещодавний візит в Україну і привітав зусилля Києва в питанні завершення війни на Донбасі. Для нас дуже важливо і надалі підтримувати Україну, тому щоб рухатися у цьому напрямку, важливо, щоб Київ нікуди не звертав зі шляху реформ. Ми позитивно оцінюємо той прогрес, якого Україна вже досягла. І схвально відгукуємося про ініціативи президента Зеленського знайти мирний шлях розв'язання конфлікту на Донбасі. Головним питанням, яке порушував український міністр, це участь України в програмі розширених можливостей НАТО. За його словами, наша держава вже відповідає військовим критеріям для приєднання. Та наразі кілька країн НАТО проти. Тож, коли саме посилене партнерство стане можливим, поки що невідомо. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».